На вигляд – грайливий пес, а на ділі – професійний, швидкий і безкомпромісний службовець поліції. Цю бельгійську вівчарку Малінуа з Кропивницького звати Атер. Разом зі своїм наставником він переміг в обласному чемпіонаті зі службового собаківництва. За спецкурс із дресури набрали 95 балів зі 100. Аби досягти такого результату, необхідні щоденні тренування, констатують у кінологічному центрі. Дивимось, смуга перешкод, перший снаряд – двохметровий забор. Вперед мозг, вперед бок, вперед ползи, вперед лестница. Атера тренують для виявлення вибухівки та зброї. Також беруть на розкриття злочинів по гарячих слідах, допомагає поліції упіймати, наприклад, крадіїв. А ще був у зоні бойових дій. Кропивницького собаку залучали і до розмінувань в інших регіонах України. Зараз ми з вами заховаємо ось цей апортувальний предмет, і собачка з легкістю його знайде. Якщо не вірите мені, можете навіть спробувати самі. Ну що ж, спробуємо, звісно. Оберу ось цей ящик. Підходить кінолог до ящиків і за командою запускає собаку на пошук. Собака порівнює запах кожного ящика і своєю поведінкою вказує кінологу на ящик, в якому апортувальний предмет. От таким чином в ігровій формі в подальшому ми привчаємо наших собак і до пошуку вибухівки, і наркотичних речовин. За роки служби Атер допоміг поліції розкрити більш як 20 справ. Втім, порозумітися з цим собакою може не кожен. Сергій Шудря зміг віднайти підхід. Сьогодні чоловік єдиний, кого безвідмовно слухає собака. Мені було дуже важко з ним наладити контакт, бо він був такий недовірчивий. Я місяця два-три з ним тільки налажував контакт. Не займався, це я його тільки виводив, вигулював, гуляв з ним м'ячиком, щоб він до мене привик, почав мені довіряти. Бо якщо нема в собаки довіри, якщо собака не довіряє тобі, то які можуть бути дресування, собака не буде тебе просто слухатися. Захочу його більше всього м'ячиком, це його любиме. Він за м'ячик зробив все. Нині кінологічний центр опікується 18 службовими собаками. У кожної свій характер. Тренують відповідно до нього. Якщо зацікавлено, собака шукає апортувальний предмет, вона буде шукати і наркотичні речовини, і вибухові речовини. Якщо ми бачимо, що це досить зла, агресивна собака, з неї вийде чудова вартова собака або за напрямком антитерор. Кінологи зауважують, аби виховати службового собаку, слід не лише займатися з ним змалечку, а й проводити вільний час. Атеру сьогодні 5 років, ще стільки ж приблизно працюватиме в поліції, а далі заслужений відпочинок. Втім, про це його наставник поки не думає. Натомість планує на наступний рік участь у новому чемпіонаті. Анна Гончаренко, телевізійні новини, CBN.